Відчути стан жінки, самотньої або не дуже. Українська художниця Тетяна Черевань у Черкаській галереї мистецтв презентує картини про жіноче кохання, самотність та стан душі. Відома українська художниця Тетяна Черевань родом із Черкас. Свій творчий шлях Тетяна почала як графік. Кожен об'єкт вона досліджувала як графічну структуру, а об'єктом в основному були дівчата. Жінки України з'явились на її роботах як берегині. Я відчуваю задоволення, жіночу енергетику, душу жіночу. Таня це дуже гарно показує в своїх роботах, і я вже не перший раз відвідую її виставки. І кожен раз я дивуюсь, і це просто такий заряд колосальної енергетики. Чоловіки ж надихнули Тетяну на серію живописних робіт «Бородані». Протягом останніх 2 місяців майстриня повністю занурилася у дослідження та перенесення на полотно чоловічої душі. Може, місяця 2 тому почала досліджувати чоловіків. Це почалося зі знайомства з цікавою людиною. В цьому році роботи з серії «Бородані» брали участь у виставці українських художників в Центрі сучасного мистецтва у Києві. Картини художниці знаходяться в приватних колекціях Франції, Люксембурга, в українському консульстві у Сан-Франциско, у приватній колекції посла Америки в Україні Джефрі Паєта. Коли я почала просто працювати з чоловіками, я зрозуміла, наскільки вони теж витончені, граціозні і цікаві. Як розповідає майстриня, окрім жінок, на картинах зображені сімейні пари. На створення саме такого образу Тетяну Черевань надихнув один із черкаських театрів, котрий вона відвідала. Чесно, то я більше розглядаю сімейні, мабуть, пари. Тому що я побачив цю картину, де глибина, де авторка з чоловіком. І я просто запав, тому що вона дійсно якісь такі почуття викликає в мене дуже такі добрі, знаєте.